В гостях Валентин Наливайченко. Сегодня утром вы встречались с фермерами, да, в Дніпропетровській області. О чому йшла річ? Добрий день всім. Вітаю. Перший раз у вас. Цікаво дуже. Сьогодні зустрічалися справді в Дніпрі з дніпропетровськими фермерами з усієї області. Люди, які, як ніхто, бачать, що земля і, власне, проблеми, пов'язані з тим, щоб на власній землі виробляти, жити, мати майбутнє, не дають проблеми людям ані жити, правоохоронці не захищають, рейдерство знищує їхній бізнес, а знищує набагато більше, ніж просто одного чи двох фермерів. Знищує впевненість в тому, що на цій землі можна і треба віки працювати, що на цій землі можна і треба розвивати європейську інфраструктуру, можна і треба збувати свою продукцію, бути впевненим, що земля належить фермеру. Належить виробнику, і ця земля може і мати, і може й бути магнитом, який притягує життя, який притягує, залишає молодь, а не так, як проблеми, рейдерство і відсутність перспективи виштовхує молодих людей залишати і виробництво, і рідну землю. Я сам з цих країв, тому мені дуже не байдуже все, що тут відбувається. Але з фермерами вийшли на два ключових розуміння, чим можна і треба змінити ситуацію і в нашій з вами державі навести порядок для того, щоб працювали на землі люди спокійно, стабільно і добре. Перше і головне, раз і назавжди змінити в законодавстві, змінити, по-перше, владу, яка до цього часу ніяк не наважиться це зробити, але тільки змінити владу, так зразу і в законодавстві передбачити два ключових права для місцевих громад. Перше право – це обирати і керівника правоохоронних органів, і прокурора, і суддю. І друге право – це відкликати, якщо не працює, не захищає, не служить людям, місцевій громаді, людям, які працюють на землі, відкликати з посади чи то керівника поліції, чи то судді, чи то прокурора. Ну і другий блок питань – це все те, що я і моя команда, і ми як рух «Справедливість» готові, обов'язково зробимо в нашій державі. Це європейські принципи господарювання на землі, це гарантії власності приватної для українців, для тих, хто працює на землі, на землю. Європейські принципи фермерства – це дотації від держави. Так, ми це говоримо відверто і прямо. Друге – це безкоштовні кредити, без всяких відсотків, так, як це робиться в європейських країнах. Це право і можливості від держави на лізинг сільгосптехніки, теж за досить низькими цінами. Ну і радикальне скорочення податків для всіх, хто обробляє землю, для всіх, хто виробляє на землі. Причому виробництво, я зараз зустрічався, наприклад, Іван Гончаров, від ягід до людей, там пан Віктор був з Новомосковського району, які виробляють більш складну вже сільгосппродукцію, там пшениця і інше. Але наскільки родюча ж земля, настільки ж мають бути і створені сучасні європейські умови для її обробки, головне для того, щоб люди заробляли на землі. І цього не треба стидатися. З точки зору навпаки, треба дати можливість людям заробляти, ставати більш заможними, відбудовувати. І тоді і дороги буде можливість, і місцеві лікарні, і місцеву інфраструктуру. Та, власне, потягнеться вся економіка, все життя. З фермерами тут ми обговорили модель. Нам найбільше сподобалась модель Фінляндії і таких маленьких європейських країн для сільського виробництва, для фермерства, де уряди розуміли і фінансували все життя одну людину, але на землі, щоб залишився, щоб обробляв ті 5, 10, 20, 100 гектарів, але через підтримку адресну, пряму, напряму виробнику на землі. Уряди європейських країн вирішували дуже важливу річ. Вирішували, по-перше, щоб люди жили на землі, а по-друге, щоб земля оброблялася і економіка йшла вперед. Для України ми, як рух «Справедливість», чітко знаємо, і це наша ініціатива, можна і треба зайняти глобальну нішу на європейському ринку сільгосппродукції, це здорової органічної продукції, здорових органічних продуктів. Ті, які так ціняться зараз в сучасному світі, в сучасній глобальній світовій економіці, в секторі сільського господарства. Ось про це була і розмова, і головне бачення, як будемо діяти далі в майбутньому. Ну, ключова проблема щодо сільського господарства, яка активно дискутується в Україні, це чи знімати мораторій на продаж землі чи ні? От я вам скажу відверто, ключова проблема, яка зараз втурбує фермерів, це зупинити рейдерство. Зупинити здирництво з боку чи то правоохоронних структур, чи то злочинних груповань. А іноді вони навіть разом приїжджають,
фермери змушені власною зброєю захищати власну землю. Я починаю з цього. Я людина і розумію, що дайте людям безпеку. Щоб людина спокійно виробляла, щоб була впевнена, що врожай не вкрадуть. Ну це ж крові зароблені і гроші, і продукти, і продукція. А друге вже, що стосується землі. От наше фахове розуміння. Перше, треба навести порядок і зробити прозорий земельний кадастр. Кадастр, який гарантує на декілька поколінь, на всі покоління вперед, право власності обробки землі. Раз. І друге, має бути змінена система, корумпована система влади. В корумпованій владі гарантувати, що буде прозорий, чесний або справедливий продаж земель, неможливо. Я це говорю відверто і не збираюся дурити всіх, хто нас дивиться і чує зараз. Але разом з тим, я маю чіткий покроковий план, як і наша команда Руху Справедливість, що перед вступом України в Європейський Союз, коли наведемо порядок, поборемо корупцію у владі, коли вичистимо рейдерів, заберемо від фермерів, коли нарешті зробимо прозорий земельний кадастр, коли заведемо, а головне проплатимо з боку уряду і лабораторії з ліцензування сільгосппродукції для того, щоб її можна було постачати і на європейські ринки, і зробимо дороги і всю іншу інфраструктуру, яка потрібна, щоб і виробити врожай, і вивезти його, довести, реалізувати на етапі вже підготовки до членства в Європейському Союзі, для того, щоб увійти в ринок Європейського Союзу, можна і треба говорити про реальну приватизацію і справедливу приватизацію землі. Але для українців, але для українських виробників. Тобто я виступаю категорично проти, щоб українська земля реалізовувалася або віддавалася власність іноземцям або іноземним компаніям. Це торгівля землею найбільшим надбанням українців і кожного українця. Тому що Дніпропетровщина, як ніхто, розуміє, що земля – це ж земля, надра, вода – це національні скарби. Тому що ті навіть родовища, які є і навіть за радянських часів розроблялися на Дніпропетровській землі – це унікальні родовища. Друга проблема, яка так і лишилася в спадок і до цього часу не вирішується, на моє переконання, разом з наведенням порядку на ринку землі, земельним кадастром, треба негайно відновити і профінансувати всі екологічні програми. Відновити від хвостосховищ Дніпропетровської області ліквідація наслідків. А їх треба оплачувати ці програми з бюджету? Чи безумовно, централізовано. Це все. Подивіться, як, наскільки багато забираються і податків, і, власне, наскільки жирує влада через те, що корумпована. Так моє бачення чітко боротьби з корупцією – це якраз спрямувати гроші з їхніх офшорів, не давати їм викрадати, а залишити на вирішення ключових, в тому числі екологічні проблеми, питання. Штрафи зараз на екологічні порушення штрафи – це смішні. Поточна діяльність. Вони смішні. Смішні. Це поточна діяльність. Я говорю про цільові екологічні програми. Цільові. От я згадав не дарма хвостосховища. Я знаю, наскільки серйозно в деяких районах Дніпропетровщини, коли проводились уранові розробки, скільки кислоти навіть залито в землю. У людей нема води. Треба це вирішити в першу чергу. І вирішити прямими адресними фінансуваннями. Кожен район, який має екологічну проблему, має бути прорахована за європейськими стандартами вартість проєкту на відновлення землі. І тут, до речі, ми от щойно повернулися, були в європейських країнах, це має робити місцева влада і отримати на це повноваження. Жодне київське міністерство, ні, мається на увазі районні і обласні адміністрації, поки вони існують. Вони мають зробити з європейськими експертами чітку оцінку проблеми, чіткий проєкт. А вже представити його в Європейському Союзі, на моє переконання, має цим займатися дипломатична служба України, залучати можливості міжнародних партнерів, але напряму виводити, і тому я вважаю, що це місцева влада, напряму виводити на місцеві адміністрації, і в тому числі з часом, коли будуть вже юристи і навчені бухгалтери в об'єднаних територіальних громадах, напряму до землі. Тобто забрати ланку корупціонерів київських і посередників, міністерства всілякі, тобто віце-прем'єри і уряди. Екології ви не бачите в цій системі? Я бачу, воно надзвичайно корумповане і неефективне. Тому і вважаю, що прямі проекти аж до землі. Тоді, можливо, і треба добиватися і ефективності, і контролем за використанням коштів, або ж європейських грантів, які є, які, наприклад, інші країни сусідні використовували. І це має займатися обладміністрації, так? Бо райадміністрації, вони вже якось так вже... Зрозуміло, але обласний рівень і потім на землі, от реально, чи сільрада, чи об'єднана територіальна громада, так?
Ну, інша велика проблема, ну вже інший, так, розділ нашої бесіди. На 30 березня 2017 року в Україну, ну, на підконтрольну українській владі територію переїхало більше 1,5 мільйонів осіб з окупованих територій. Наразі є велика проблема. В них є певні обмеження і у громадянських правах вони десь стикаються з певними проблемами. Так. Там навіть на те, щоб отримати загранпаспорт, їм треба ще якісь нести додаткові документи. Але вони не зможуть голосувати. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Це проблема однозначно на плечах держави, і саме держава, уряд має її вирішити. Ні в якому разі тут вже протилежний підхід. Не можна це скидати на місцевий рівень. Я знаю, що майже 80 тисяч переселенців тільки в Дніпропетровській області, і вони кинуті на призволяще, більше того, ще й на місцеві органи влади. Місцеві органи влади їм допомагають. Допомагають, але де державна підтримка і де урядова підтримка? Я вважаю, що це державна проблема. Та як і агресія Російської Федерації, це агресія проти всієї країни. Тому і допомога нашим громадянам, які тимчасово змушені переселитися, має бути з боку держави. Має бути чіткий, ну, по-перше, список, і знати треба, хто, звідки переселився і де має намір проживати. Хто від цього другий професійний крок – робочі місця. Так у нас створено аж два міністерства. От вдумайтесь, два міністерства, мільярдні бюджети, жодне з них не відповідає за конкретну людину, за конкретного переселенця. Міністерство з питання того, так зване, Міністерство праці та соціальної політики. Ну це ж ключові міністерства, які давно мали вирішити, я покроково кажу, знати кожну людину. Друге, де скільки робочих місць потрібно. Три, скільки місць в дитячих садочках і в школах. І ось три конкретних кроки означають конкретне адресне вирішення питань. Де треба фінансуванням? Фінансуванням. Де треба дати замовлення на Дніпровський завод, будь-який. Чи то вагоноремонтний, чи будь-який інший. Так дайте замовлення. Державне для оборони країни, для сусідньої області з вами, з нами. Правильно ж? Для Луганської, Донецької. На передову потрібні модулі безпеки, потрібні санітарні модулі нашим бійцям, молодим хлопцям і дівчатам. Можна і треба, виробляють їх дніпровські заводи. Скільки замовлень є від цих міністерств? Я знаю, що нуль. Так теж питання не вирішиш. Державна політика – це коли ти створюєш робочі місця, коли ти інвестуєш в власні підприємства. А підприємства дають робочі місця, наймають людей. Це і є справедлива соціальна політика. Коли ти запускаєш власні заводи, створюєш робочі місця, але й робоча сила, будь ласка. Навіть і насамперед з тих людей, що переселилися. Будь ласка, хай працюють. От вдумайтесь, сусідня Білорусь, майже 200 тисяч людей з Луганської та Донецької областей виїхало аж туди. Там цілі містечка, сільські, спрямовані і віддаються на проживання нашим переселенцям. Для чого? Та для того, щоб бухгалтер, тракторист, будь-хто з професією, будь ласка, лишаються і мають роботу. Найголовніше – роботу, зарплату. А за роботу і зарплату я сам з робітничої запорізької сім'ї. Я знаю, що якщо батько мій заробляв, то в мене були гроші в школу піти. В школі купити за 20 копійок, тоді, правда, ще були ціни, але тим не менше. Обід собі в школі. Було що одягнути. А як, якщо робітнича сім'я, батько не заробляє, мати не заробляє, як жити дітям? Це проблема номер один. Тому і переконаний, справедливий підхід – це урядове і політика, і фінансування, і знання, де яка людина, і скільки потребує чи то роботи, чи то забезпечення. А щодо голосування, як ви вважаєте, чи зможуть ці майже більш ніж 1,5 мільйона людей проголосувати на президентських виборах? Я категорично стверджую, що всі громадяни України мають право голосу. Всі. Треба відкинути цю совкову практику. Є прописка, ти людина. Немає прописки, ти хто? Ну, слухайте, ну це вже все було. Має бути чітке розуміння. Ти громадянин, ми до тебе ставимося гідно. Тому що я такий самий громадянин. А у нас Порошенко один громадянин, всі інші другого сорту громадяни. Це ненормально. Це дискримінація. Кожен громадянин, я стверджую, має право голосу, має право на соціальне забезпечення і має право на безпеку. Ось три фундаментальні речі для вас і для мене, і для всіх громадян України. Гарантовані і Конституцією, але мають бути виконані всі три гарантії урядом і президентом. На сьогодні хто винен в тому, що це не виконується, і в тому, що така проблема склалася? Безумовно, керівництво держави за все відповідає. Президент і прем'єр несуть пряму відповідальність за стан речей в безпеці, в економіці і в політиці.
Тут жодних сумнівів немає. Більше того, мають всі повноваження, мають бюджет, мають більшість у Верховній Раді, у всякому разі стверджують про це. Мають час відпочивати на Мальдівах, Сейшелах, вже не залишилось островів, де ще мільйони не витрачають українські чиновники. Ну це ж ненормально. Нормально – це відповідальність людини, яка на держслужбі за конкретну ділянку роботи. Тому відповідальність пряма і політична, і з часом буде в тому числі і правова, за бездіяльність, за корупцію, яка так нищить нашу державу. На минулому тижні новиною номер один був арешт народного депутата Надії Савченко і звинувачення її в організації державного перевороту. Як ви оцінюєте цю історію? Бо одні люди кажуть, що то є спектакль для того, щоб СБУ там якісь очки підняло, інші кажуть, що це дійсно реальна проблема. Як ви вважаєте? Ну, я вважаю, як і всі громадяни України, що це був і є ніщо інше, ніж, знаєте, такий цирк Шапіто, який продовжується безкінечно. То висилали, забирали громадянство одного громадянина України, тепер зброю возив другий громадян, тепер третя громадянка. Слухайте, ну насправді це ніщо інше, ніж відволікання уваги від реальних проблем, з якими стикаються люди. Ну от ми, дякуючи інформатору, сьогодні згадали дніпровські фермери. А скільки ми ще не згадали? А дитячі садки? А роботи немає? А Центробанк зміняли голову, втекла разом з мільярдами? Хто про це почув, побачив? Всі побачили шоу з якимись гранатометами, які невідомо в якому напрямку везли в Хмельницьку область. А виявилась причетна Савченко. Ну це, як кажуть, добре, якщо це правда. Ну так розслідуйте, покарайте і не тільки Савченко, а й всіх причетних. Але де реальне вирішення реальних проблем? Реальні проблеми, я повторююсь, це корупція в самій владі, на самій горі, відсутність роботи, відсутність зарплати. От навіть кожен з нас зараз йде вулицями Дніпра. Чому такі погані вулиці? Чому такі погані дороги? Всі кажуть, влада, влада. Та проблема в тому, що з ваших доріг, з наших з вами, вкрали корупціонери у владі. Тому не вистачає на ремонт доріг. Чому така погана освіта? Та тому, що вкрали з освіти і перевели в офшори. Тому що насправді кожен з працюючих людей, вас, дніпрян, запорожців і інших, заробляє, працює на цю державу. Але невелика купка людей розкрадає зароблене вами, виводить в офшори і купляє найдорожчі вілли від Іспанії до Лондона. Це ж ненормально. Але вкрали того у людей. Вкрали в кожної людини. І це реальне сьогодення. І розуміння того, як вирішити цю ситуацію для мене, ніщо інше, ніж жорстка боротьба з корупцією у владі, там, на горі. Як жорсткий меч правосуддя. Тому і говорю, що потрібен антикорупційний суд. І ми його з вами зробимо для того, щоб карати чиновників у владі. Для того, щоб забрати раз і назавжди і повернути в країну вкрадене ними. Один раз повернемо, побачите, буде зовсім інша ситуація. І тоді ви, професійні журналісти, не будете питати, дивитись, ну, а звідки ж взяти гроші? І там програма, і там програма, і все фінансувати. Так все це люди українські заробили. А президенти з прем'єром вкрали разом з поплічниками. Я вважаю, це вкрай несправедливо. І по-іншому життя ми не змінимо. Треба раз і назавжди навести порядок, відокремити владу і бізнес. І тоді все, що заробляється людьми, все, що належить людям, земля і надра, будуть працювати на людей. А не на офшори, не корумпованих чиновників, не корумпованих політиків, які постійно змінюють собі партійну приналежність тільки заради того, щоб знову біля цього корупційного корита залишитись і викрадати у людей. Ну, до речі, спитаю вас саме про СБУ, хоч майже всі правоохоронні органи зараз борються з корупцією, але ви на СБУ розумієтесь. Давайте я відкрию таємницю. Насправді ніхто зараз не має права боротися з корупцією, окрім цього Національного агентства по боротьбі з корупцією і прокуратура частково. Всі інші правоохоронні органи втратили ці повноваження і забрали ці повноваження, до речі, БПП і оці всі, хто з ними зараз в фракції, в кінці 2014 року. Тим не менше, буквально того тижня ми отримували, наприклад, напередодні 8 березня ми отримуємо реліз від СБУ про те, як вони героїчно затримали у ЦНАПі корупціонерку на хабарі у $500. Як ви от таке можете прокоментувати? Я можу ще раз стверджувати, що, на жаль,
законодавець забрав ці функції ще в кінці 2014 року і від СБУ, і від поліції, і від інших правоохоронних органів. Залишилось тільки в антикорупційному бюро і частково в прокуратурі. А тепер щодо боротьби з корупцією. Добре, що і за 500 доларів карають, але ще краще, якби ще за 500 мільйонів карали. І моє переконання професійне, треба почати саме згори. От ті, хто мільярди викрадають, ті, хто є і олігархами, і прем'єрами одночасно, олігархами і президентами одночасно, от вони є проблема. Риба згнила з голови. Затримання – Царичанський район Дніпропетровської області. Скільки разів керівників поліції там затримували? От ви ж освічені, тобто інформовані журналісти, тим більше інформатор. Три рази інформатор про це писав. Три рази затримували на хабарі, три рази вони відновлюються, три рази поновлюються на посаді. Так моя пряма відповідь, ми зараз зустрічаємося з усіма своїми активістами, прихильниками, всі, хто приходить на наші зустрічі. Ну, люди, настав час вимагати від влади, щоб керівника правоохоронного органу місцевого, поліції, обирала громада місцева і відкликала. Так тоді один раз на хабарі, навіть якщо 5 гривень вкраде, громада його викине і більше ніколи він не буде призначений у владу. Але якщо таких прав немає, сьогодні за 5 гривень затримали, завтра за 500 доларів, завтра за 1000 доларів, що? І карусель знову. Три рази Царичанський район затримують керівника правоохоронного органу. Де відповідальність? Жодного разу. Відновлюються, жоден з них не за ґратами. Щодо декларації. Є декларації і є декларації СБУ. Ми не можемо читати, адже вони засекречені. Я категорично проти засекречення. Я розсекретив, коли зміг разом з вами, до речі, всі архіви і КДБ. Вважаю, що більш ніж можна і треба і розсекретити, і мають публікуватися декларації в електронному вигляді керівництва СБУ в тому числі. Тому що це люди, які призначаються на публічні посади. Сам з 2007 року ще до всіх електронних декларацій публікував на сайті СБУ власну декларацію. Які проблеми? Що, який секрет я від цього втратив? Ніякого. Більш того, я переконаний, що в цивілізованій державі служиш на державній службі, на військовій службі, на керівних посадах мусиш звітувати, мусиш виставляти в електронному вигляді декларації. І перевіряти їх теж треба на рівні з іншими держслужбовцями. Ну, зараз вже показують, що у нас час впливає. У вас зараз на вас чекає молодь. Чого ви від них... Ну, я вже серед молоді, тому хай не чекаю. Чого ви ожидаєте від зустрічі з молоддю? Я чекаю тільки одного, що насправді моє переконання, що час молоді зараз бути і у владі, і в політиці. Без молодих людей ми європейську державу не збудуємо. Без молодих людей, безкомпромісних, чесних і гідних, не поборемо корупцію. Шанс єдиний для України – стати молодою державою, чесною і європейською.